на зустріч написав про чергове безпокове рішення президента, читаю указ про своє найвище військове звання генерала армії України Муженко. Безпокове генерал, безпокове рішення. Людина, яка створювала капли, де гинули солдати, замість того, щоб намагатися перемог, яка ювить, тікає від відповідальності, такі людині давати найвище військове звання, це, я вважаю, просто біда. І ще одне, де нам варто докласти зусиль. При всій моїй повазі, я знаю особисто міністра освіти і науки Сергія Квіта, ті плани, які він виношує, запровадити 12-річку в школі, категорично проти. Навпаки, 10 років з головою достатньо, а не щоб наші доньки ходили там в старший класик уже з двома колясками, а пацани не знали, що їм робити на 19 років в тій школі. Питання в іншому, якщо ми хочемо справді підняти рівень освіти, а це треба робити, бо я бачу, як він падає. Це зміст освіти, це методики, це гідна зарплата для вчителя, інші складові, не просто тупо збільшувати тривалість навчання, ну, це такі комуністичні, екстенсивні підходи. Якщо десь в Європі є такий досвід, це не означає, що нам треба йому слід.